Добрий вечір. Ви дивитесь «Вісті». Спочатку коротко про головне. Більшість власників паїв, керівників малих та середніх сільгосппідприємств проти зняття мораторію на продаж землі. Це результати соціологічного дослідження, яке сьогодні оприлюднили на конференції в обласній раді. За 15 років в області молодіжними кредитами, які надає Державний фонд сприяння молодіжному будівництву, скористалися понад 200 сімей. Справжнє тепло на Тернопільщину прийде з 16 червня, прогнозують синоптики. А тепер докладніше. Більшість власників паїв, керівників малих та середніх сільгосппідприємств проти зняття мораторію на продаж землі. Це результати соціологічного дослідження, яке сьогодні оприлюднили на конференції в обласній раді. У ній взяли участь голови сільських рад. Організували захід Агентство США з міжнародного розвитку «Агроінвест», Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад, регіональні підрозділи Міністерства юстиції, Державної реєстраційної служби та Державного агентства земельних ресурсів. Організатори соціологічного дослідження опитали 5164 особи у 13 областях України. Респондентами були власники земельних паїв та керівники фермерських господарств і сільськогосподарських підприємств. Решта населення у дослідженні участі не брало. Приблизно 45% населення України не має ніякого відношення до землі. Не є ні землекористувачами, ні землевласниками. Тому опитувати їх яким-небудь чином, можливо, і має сенс, але я не думаю, особисто, я не думаю, що в цьому є якийсь смисл. Цікавим є так званий соціологічний портрет середньостатистичного власника паю. В основному це люди, яким за 50 років. Керівниками підприємств у більшості теж є немолоді громадяни. До речі, серед жителів Тернопільщини противників продажу землі більше. Тернопільський землевласник є в цілому старіший, ніж землевласник в середньому по Україні. І це важлива річ. Чому? Тому що коли ми дивимося далі на результати, то досить очевидно, що в Тернопільській області ставлення до скасування мораторію і до запровадження ринку землі, воно негативніше, ніж в цілому по Україні. У разі, якщо мораторій на продаж землі буде знятий, законодавчо потрібно захистити фермерські господарства та сільськогосподарські підприємства, стверджують юристи. Адже великі агрохолдинги міцно стоять на ногах, мають фінансовий ресурс і витісняють з ринку малий і середній агробізнес. Практика свідчить, що дрібні і середні сільськогосподарські роки створюють найбільше робочих місць. Вони використовують у своїх господарствах працю тих людей, які проживають у тих сільських населених пунктах, біля яких знаходиться сільськогосподарське угіддя. І, безперечно, вони сплачують податки. Там, де вони зареєстровані, вони, як правило, зареєстровані на відповідних районах, і там вони є платниками податків, вони працюють на відповідні місцеві бюджети. Представники влади, які взяли участь у конференції, відзначили, що питання продажу землі особливо актуальне для Тернопільщини, адже значна частина населення краю, 650 тисяч осіб, проживає у сільській місцевості. Земельна реформа могла б змінити ситуацію на ринку праці на селі, вирішити інші нагальні проблеми, характерні для цих населених пунктів. Регіон наш дотаційний, ви знаєте це прекрасно. У нас 633 бюджетів місцевих, тільки 8 бюджетів, які сьогодні самодостатні. А все решта ми дотуємося з центром, з Києва. А відтак економія коштів, ресурсів, які сьогодні направляються на місцеве самоврядування, органи виконавчої влади, потребують докорінних змін. Чому доволі слабко розвинуте у нас тваринництво? Ну, тобто є бажання, щоб воно було сильніше розвинуто. Тваринництво, переробні комплекси. Саме через невизначеність, саме через незрозумілість, що буде далі з землею, як буде відбуватися продаж землі, як буде відбуватися подальша оренда землі. Що
потрібно, щоб поліпшити якість вітчизняної медицини. Про це йшлося під час круглого столу, який відбувся за участю головного терапевта Міністерства охорони здоров'я України, доктора медичних наук, професора Василя Нетяженка. Основними питаннями були перерозподіл медичної допомоги, удосконалення екстреної медицини та ефективність використання коштів, які виділяють на розвиток галузі. 930 мільйонів гривень – стільки виділено цьогоріч на реформування охорони здоров'я області. Четверту частину з них пацієнти не отримають, адже більшість коштів іде на утримання стаціонарів, половина з яких не працюють. Оцих 200 мільйонів могли б забезпечити, якщо б ми їх раціонально використали, могли б забезпечити обов'язкові програми, тих 75 мільйонів, а 125 мільйонів, які лишаються, вистачило б на те, щоб люди не купляли медикаменти, а лікарня їм їх забезпечила. От основна суть реформи. Професор Василь Нетяженко зазначає, потрібно роз'яснити населенню, що головне – не лікування, а профілактика хвороби. До прикладу, 35% українців мають підвищений артеріальний тиск, який є основною причиною розвитку інсульту. За статистикою, 40% дорослого населення в Україні ніколи не вимірювали тиск. Нашу проблему вирішить питання яке? Щоб люди перестали курити, щоб люди стали менше вживати алкоголю, щоб, ну і так далі, і тому подібне. Щоб просто люди дивилися за своєю масою тіла, займалися фізичною активністю, це набагато важче, ніж поставити форму стенд. Первинним рівнем реформування охорони здоров'я є створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. Лікувальні заклади не закриватимуть, хоча можливе їх перепрофілювання. Сучасна і технічно оснащена амбулаторія у селі Увисла Гусятинського району – один зі зразків, за яким принципом це відбуватиметься. На вторинному рівні планують модернізувати екстрену медичну допомогу. Мета реформи – не нічого не скорочувати, не закривати. Тобто ці кошти направити якраз на медичну послугу. Тепер, що робиться в нас в області? Насамперед, що зроблено і що в найближчий час ми ставимо завдання зробити, це от концепція реформування охорони здоров'я області. Є проект, який вже в п'ятій редакції, він повинен стати програмним документом. Сторінку по сторінці ми пройдемо з комісії обласної ради, і це буде наша дорожня карта. Що ми будемо робити? Значить, реформа передбачає етапність. Так, от перший етап реформи – створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. Щиро скажу, дуже радий, що ми знайшли вихід з даного положення, тому що коли законодавець прописує закон, що з 1 січня мають перейти на таку форму діяльності і не враховують, а що буде, якщо якісь депутати не зберуться на сесію. Мабуть, це все теж наука і на майбутнє, і теж це, з прикладу Тернопільської області, буде враховано в подальших таких видозмінах чи проектах рішень. На третинному рівні налагодять співпрацю між медичною наукою і практикою. Активніше залучатимуть студентів-медиків, які проходитимуть практику у населених пунктах. Йому видається, що певна частина якогось там у сільській місцевості, дворового, будемо говорити, обходу, так? Він приходить, міряє тиск пацієнту, виясняє, пояснює йому, розумієте? І пацієнт, він повинен бути, як називається, прихильним до лікування. У круглому столі взяв участь брат покійної Марії Деркач, яка померла через недбалість лікарів. Не перший і, на жаль, не останній випадок. Поки ми не зробимо нормальну реформу, поки ми не зрозуміємо, що реформа повинна робитись для людей, щоб таких випадків не було. Молодіжними кредитами, які надає Державний фонд сприяння молодіжному будівництву, за 15 років області скористалися понад 200 сімей. Цьогоріч на пільгові кредити на Тернопільщині чекають стільки ж. Відтепер фонд надаватиме нові види позик для молодих людей і громадян старшого покоління. Детальніше у сюжеті. За допомогою Державного фонду сприяння молодіжному будівництву, молоді сім'ї та одинокі молоді громадяни можуть отримати новий вид кредиту. Облікова ставка Нацбанку – 7% річних і 3% – оплата фонду. Перший внесок – не менше 10% вартості житла. Нормативна площа житла – 21 метр квадратний на кожного члена сім'ї та 20 метрів квадратних для сім'ї загалом. Кілька таких експериментальних кредитів фонд уже надав. Щоб отримати таку позику, сума доходів сім'ї повинна становити середній прожитковий мінімум на кожного її члена, не враховуючи коштів, які сплачуватимуть кредиторам.
Ми враховуємо, що це кредит для молодих сімей. Зрозуміло, що доходи можуть бути не такі великі, можуть бути доходи взагалі мізерні, коли дружина вже в декретній відпустці перебуває, чи за доглядом за другою дитиною є такі випадки. То фонд готовий взяти двох поручителів як гарантію того, що сім'я буде повертати кредит. Також є дві програми з розділу «Доступне житло», які дозволяють отримати кошти не лише молоді. Одна з них – програма здешевлення іпотечного кредитування. За минулий рік з її допомогою жителі Тернопілля отримали 26 квартир, цього року – 12. Кредит надається за клопотанням фонду одним з банків. Участь в програмі беруть три державних банки. Банки ставлять кредит під 16% річних на будівництво житла. Відповідно, це досить таки велика величина 16% річних, але через фонд, через використання коштів державного бюджету, сім'ї, які йдуть на отримання цього кредиту, отримують від фонду так звану компенсацію в розмірі 13%. Цей кредит надають на 15 років, перший внесок – 25%. Площа житла на дві особи – 40 метрів квадратних, на кожного наступного – по 18 метрів квадратних. Громадяни, які беруть цей кредит, повинні мати високий рівень доходу. Участь поручителів не передбачена. Друга програма з розділу «Доступне житло» – проєкт 70/30. Якщо сім'я чи людина має певний стартовий капітал, який вона готова спрямувати на придбання житла, то держава допомагає тим, що дає людині так звану держпідтримку, державну підтримку у розмірі до 30% вартості квартири. Це якщо так по-простішому, держава оплачує, якщо квартира в межах нормативної площі, держава оплачує 1400 гривень за вас, за квадратний метр. Таким чином, за один квадратний метр житла людина сплачує 4800 гривень. Ці форми кредитів фонд надає тільки тим, хто не має житла або потребує поліпшення житлових умов. Андрій Козак повідомив, що до 1 жовтня потрібно пройти перереєстрацію у Єдиному державному реєстрі громадян, які потребують поліпшення житлових умов. З 13 по 14 червня в області триває навчальна семінарна рада за участю керівників пенітенціарних закладів Хмельницької, Волинської, Івано-Франківської, Рівненської, Львівської, Чернівецької і Тернопільської областей. Практичну частину семінару провели у Веченецькій виправній колонії. Студентів правничого факультету Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола до себе в гостину запросили працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при УМВС України Тернопільській області. Сюжет сектору зв'язків з громадськістю УМВС України Тернопільській області. Подібні заходи для нашого центру є традиційними. Насамперед, їх мета – це професійна орієнтація молоді. І дійсно, центру потрібні кваліфіковані кадри. Тому, мабуть, їх треба ростити змалку, і такі заходи якраз спрямовані на це. Для юнаків та дівчат, які обрали фах юриста, експерти-криміналісти провели цікаву та пізнавальну екскурсію. Під час зустрічі студентам розповіли про завдання та принципи роботи науково-дослідного центру, його роль та місце у правоохоронній системі. Ми, як студенти другого курсу юридичного відділення, подальшим будемо стикатися з такими, з міліцією, з правоохоронними органами. Тобто для нас ця екскурсія стала багато такою розвиваючою. Тобто ми побачили практично на практиці, як створюється, як проводиться робота цього відділення. Відтак екскурсантам дали можливість більш детально ознайомитися з роботою дослідницьких лабораторій. Молоді люди з цікавістю слухали вибухотехніків, експертів автотехнічних експертиз балістичних та медико-біологічних досліджень. Юні правники також мали змогу на мить відчути себе працівниками експертної служби, самостійно поуправлятись у проведенні огляду місця події, зборі слідової інформації тощо. Виїжджають на місце скоєння злочину, розслідують цей злочин, як він стався, як він відбувався. Ну, на даний момент мені сподобалося, і я б хотів присвятити свою діяльність органам НДКЦ.
Особливу зацікавленість у молоді викликали підготовлені до огляду колекції фальшивих грошей, вилученої зброї, вибухонебезпечних предметів. З не меншим захопленням студенти спостерігали за чотирилапим помічником-правоохоронцем німецькою вівчаркою, яка демонструвала усі свої вміння у пошуку вибухових предметів. Якщо на перших своїх заняттях ще у вересні минулого року я до дітей зверталася і опитувала, проводила таке опитування, ким ви хочете стати в майбутньому, то вони зазвичай казали президентом, адвокатом, нотаріусом. Після сьогоднішньої екскурсії вже в них дещо враження змінилось, і коли я поспілкувалася з студентами, то безумовно вони кажуть, що хочуть бути експертами, їм це подобається. Сьогодні усі християни святкують одне з головних релігійних свят – Вознесіння Господнє. Традиційно воно припадає на четвер, на 40-й день після Великодня. Репортаж церкви Різдва Пресвятої Богородиці Тернополя. Свято Вознесіння Господнього належить до числа 12 найбільших свят у церковному календарі і безпосередньо пов'язане із Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. За переказом, через 40 днів після Воскресіння Ісус Христос востаннє явився апостолам, після чого вивів учнів з Єрусалиму на Еліонську гору, благословив їх, піднімаючись на небо і зник за хмарами. Цією подією завершилося земне служіння Христа, який у своїй особі підніс людську природу до престолу Божого і у такий спосіб підготував прийняття її до Святого Духа. Це найбільше свято з періоду, коли Господь воскрес із мертвих після своїх страждань і поховання в гробі. Господь воскрес на третій день, а сьогодні, в 40-й день, церква визначає його вознесіння. Продовж 40 днів Господь Ісус Христос навчав своїх учнів і утверджав їх у вірі, яку вони трошки їхні похитнулися під час, коли вони бачили, коли Христа на Оливній горі були схопили книжники і фарисеї, слуги їхні, коли його вели на страждання, коли він переносив ті страшні наруги від людей, бачачи його смерть на Христі. Чи знаєте ви щось про сьогоднішнє свято? Знаю, що сьогодні свято визначає Вознесіння Христове, що це дуже велике свято, одне із найголовніших свят в християнському житті. Сьогодні ми святкуємо Вознесіння, ми ходимо, як завжди, до кожної неділі до церкви, до причастя. Сьогодні таке велике свято, ми також йдемо до причастя. Про Вознесіння ми знаємо, що Вознесіння Ісус Христос вознісся на 40-й день, до цього Він перебував на землі своїми учениками, а на 40-й день вознісся на небеса, і там, в принципі, перебуває зараз. У свято Христового Вознесіння кожен із нас має по праву замислитися, спокійно проаналізувати своє життя і вознестися над метушнею земною, подумати, чи завжди наші вчинки є достойні Творця, і чи по праву ми називаємо себе християнами. Своїм вознесінням Господь показав нам правдивий шлях до Церкви Небесної, до Отця Небесного. Він вказав нам, що ми повинні піднімати свій погляд до неба, до цього більш духовного, і тим самим відкрити собі Царство Боже в своїх серцях, в своїх душах. У Тернопільській області розповсюджується небезпечна рослина. Борщівник Сосновського росте переважно у придорожніх смугах, та все частіше зустрічається на полях і присадибних ділянках. Чим загрожує ця рослина, знають наші кореспонденти. Великі листки, схожі на лопухи, привертають увагу не тільки дітей, а й дорослих. Однак дотик до борщівника може спричинити серйозні опіки. Ми вже зустрічаємо свіжі цьогорічні випадки ураження шкіри борщовиком. Особливо агресивний борщовик є в той час, коли на дворі тепло, а шкіра людини волога, скажімо, спітніла, тоді він стає найбільш агресивним. Надзвичайно токсичний сік, який виділяється з цієї рослини. Він викликає на шкірі такі ураження, які надзвичайно нагадують опіки кип'ятком. Борщівник – агресивна рослина, утворює багато насіння і швидко поширюється. У природі існує близько 70 його різновидів. На Україні зустрічається 5. Це і отруйна рослина, але між тим і вона є хорошим медоносом. І її раніше її використовували як корм для сільськогосподарських тварин. Вона цвіте із липня по вересень. Треба бути обережним, особливо дітям і батькам, які будуть віддихати разом на узбіччях доріг і кордонів.
навколо водойм, цю рослину не можна використовувати як прикриття від сонячних променів. Якщо все-таки доторкнулися до борщівника, бережіть уражене місце від сонячного проміння. При ураженні великої ділянки можлива температура – нудота. Перше завдання – змити. Можна змастити навіть нейтральним жиром, але найкраще все-таки звернутися до лікаря, щоб провести медикаментозне лікування. І тоді те ураження, яке сталося, буде проходити в значно легшій формі і можна буде мати швидше і повноцінніше видужання. Якщо ви вирішили боротися з рослиною, подбайте, щоб одяг на вас був щільним. Захистіть руки та обличчя. Скошувати борщівник найкраще до цвітіння. У стеблах цієї рослини є багато соку, тому навіть скошені квіти можуть розпуститися та утворити насіння. Методами боротьби цієї основними такими з цією рослиною це є механічні методи, тобто косіння на початку, як рослина тільки починає розвиватися, також можна використовувати механічні методи, хімічні методи. Використання різних гербіцидів, різних таких речовин, які можна боротися із багаторічними такими рослинами, які вони, ну, бур'янами. От, і також ми в нас на території, то ми пробуємо такі методи, як розеточку будемо її зрізати, і тоді сильний такий соляний розчин, якщо є ближче до території чи на дачі, ще коло території свого будинку, в частному секторі, це можна ще такими методами, вже більш народними, щоб не використовувати хімічні, які негативно впливають на людину. Можна такий густий такий соляний розчин заливати туди в розеточку. І на сам кінець про погоду. Початок цьогорічного літа на Тернопільщині відзначився сильними дощами. Усі очікувані довготривалої сонячної погоди. Отож, що брати з собою на найближчі дні? Сонячні окуляри чи парасольки? Дивимось далі. У найближчі дні, кажуть синоптики, погода значно не зміниться. Завтра температура повітря сягатиме 24-29 градусів тепла. В суботу 18-23 градуси. В найближчі три доби все ж таки ще погодні умови будуть нестійкими. Можливі в другій половині дня короткочасні дощі з грозами, подекуди з градом і з коливанням температурних показників. При проходженні атмосферного фронту температури повітря будуть коливатися. А от з понеділка, 16 червня, жителі краю відчують справжнє тепле літо. На вулиці теплішатиме, температура коливатиметься від плюс 21 до 30. Опади поступово припинятимуться. Така погода буде кілька днів. Оксана Софінська зауважує, цього місяця в області випало багато опадів, особливо у Тернополі. Та загрози підтопленню немає. Станом на сьогоднішній день ми вже маємо більше кліматичної норми на 15% місячної кліматичної норми. Це означає, що в нас насправді в червні буде дуже багато опадів, якщо говорити про те, що ще практично більше половина місяця попереду. А станом на сьогоднішній день гідрологічна ситуація в нас стабільна і рівні води, звичайно, коливаються при випаданні дощів, але жодної загрози підтоплень немає, таких масових підтоплень мається на увазі по Дністру, по лівих притоках. В разі єдина є загроза в разі якоїсь пониженої пропускної здатності в якихось невеличких населених пунктах на малих річках. Сприятливої погоди вам у вашому домі і сім'ї. Дякую, що ви з нами, і до завтра.